Добрий вечір вам, малята, хижаки і гризунята. Якщо вже вовк вирішив читати вам казки, то і я прочитаю. Яку ж би вам прочитати? Прочитаю вам казку «Син батька на лубку вивозить». Колись то кажуть за давньої давнини, старих людей, нікчемних до роботи. Недобрі діти вивозили на лубку у провалля. У одного чоловіка тих часів та був старий батько. Обридло йому й жінці коло старого панькатись та годувати. І надумались вони одвести батька у провалля. Посадив син батька на лубок і потяг його за двір. Не просився старий у сина, бо знав, що нічого не поможе. Слідком за ними побіг синів синок, дідів онучок. «Вернись, вражий сину, куди ти йдеш?» – крикнув на нього батько. «Тату, піду я й за вами, а то як трапиться і мені теж, то й не знатиму, куди вести», – просився синок. Батько, мабуть, гаразд не розслухав або не розібрав, що сказав синок, бо нічого на це не сказав. Ідуть вони далі. От притяг син старого батька до провалля та й укинув його туди вкупі з лубком. «Тату, навіщо ж ви лубка з дідусем у провалля вкинули?» – пита хлоп'я батька. «Не питай, бо старий будеш», – отказує батько синові. «А на чому ж я вас одвозитиму у провалля, як і ви будете такі, як дідусь?» – знов пита хлоп'я. Схаменувся тоді батько. Що ж це він зробив негарно, що і з ним теж учинять його діти? Жалко йому стало старого батька. Витяг він його з провалля, привіз додому і з того часу годував його, доглядав аж до самісінької смерти. А провалля не тільки не думав ніколи одвозити, а й навіть і других одводив це робити. Отака казка. На добраніч вам, дітки, може ще коли що розкажу. До побачення, бувайте здорові!